Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка в обласному центрі відбувся Всеукраїнський форум з проблем наставництва, одним зі співорганізаторів якого стала кафедра соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності СумДПУ імені Макаренка. Крім кузні педагогічних кадрів Сумщини, низку організаційних проблем для проведення заходу такого рівня і не у столиці України, а на умовній периферії, взяли на себе обласна державна адміністрація і обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У залі конгрес-центру СумДУ «Аншлаг» гості з усієї області та інших регіонів України – освітяни, працівники соціальних служб, військові, представники духовенства. З осені 2016 року в Україні практики наставництва введені в законодавство як елемент системи підтримки дітей-сиріт і позбавлених батьківської опіки насамперед у підготовці до самостійного життя. Тема форуму «Наставництво. Хто, для кого і як» вельми болюча, адже в Україні, за словами випускниці СумДПУ імені Макаренка, народного депутата України, голови підкомітету Верховної Ради у справах сім'ї і дітей Тетяни Рябухи, близько 100 тисяч дітей знаходяться у інтернатній системі. І надзвичайно важлива, бо від того, якого наставника дитина зустріне на своєму шляху, якщо зустріне взагалі, залежить те, як вона інтегруватиметься у багатобарвний і надзвичайно проблемний соціум. Доповідачі висвітлювали історію створення і розвитку проєкту «Наставництво в Україні». Говорили про актуальність і перспективи впровадження корпоративного наставництва у різних регіонах держави і на Сумщині, зокрема. Йшлося у виступах з трибуни форуму про потреби вихованців інтернатних закладів очима їх випускників. Не секрет, що потреба в розвитку наставництва щодо дітей-сиріт та таких, що втратили батьківську опіку, постала через неспроможність закладів і служб, відповідальних за виховання таких дітей, належним чином виконувати свої функції. Численні дослідження та свідчення випускників інтернатних закладів доводять неефективність існуючої в Україні системи інституційної опіки над дітьми. Особливо помітними є проблеми травматизації дітей та їх непідготовленості до самостійного життя. І саме тому надзвичайно корисним має стати науково-методичне забезпечення цього проєкту, розробкою якого заради ефективної і безболісної інтеграції дітей у суспільство займаються фахівці Навчально-наукового інституту педагогіки та психології СумДПУ імені Макаренка. І якщо б легендарний Антуан де Сент-Екзюпері свого часу досліджував наставництво, то він би сказав щось на кшталт «наставник відповідальний за тих, для кого він став таким». І наголосив би на тому, що це професійні волонтери, готові покласти свій спокій і безтурботне життя на високий жертовний камінь соціальної рівноваги. Сьогоднішня подія, Всеукраїнський форум з питань впровадження наставництва в Україні є дуже важливою подією для розвитку соціальної роботи в нашій державі. Річ в тому, що проблеми дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які, зокрема, сьогодні живуть в інтернатних установах, в державних закладах опіки, вони є потрібними і на часі для розв'язання, для того, щоб дитина, так скажемо, більш сприятливо вийшла в соціальне середовище. Цей захід, а саме форум, був організований Сумським обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за підтримки Сумської обласної державної адміністрації і кафедри соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Питання соціального супроводу дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які є вихованцями державних установ, є актуальними, і вони в центрі уваги наукових досліджень, практичної діяльності викладачів кафедри соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності. Тому сьогоднішній форум дасть відповідь на багато питань, які постають перед практиками в питаннях впровадження такої форми підтримки. Ми сподіваємось, що цей форум, який сьогодні проводиться вперше, в подальшому буде розвиватись, продовжувати свою діяльність, і викладачі, і студенти кафедри нашої будуть активно долучатись до впровадження ідей соціального супроводу, соціальної підтримки дітей, які з різних причин не мають можливості виховуватись у власній біологічній сім'ї і перебувають в інтернатних установах.
Майстер-клас зі створення візуальних ресурсів для вчителів англійської мови загальноосвітніх шкіл обласного центру провели цими днями фахівці ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської, факультету іноземної та слов'янської філології. Один з викладачів кафедри практики англійської мови, волонтер Корпусу миру Сполучених Штатів Сумдепу імені Макаренка Лоренс Кан поділився з українськими колегами досвідом і технологією створення візуальних ресурсів, які містять необхідну інформацію і відіграють важливу роль у контексті організації і проведення продуктивних занять у школі. Він представив конструктивну змістовну презентацію ефективного використання новітніх технологій для створення цікавих вправ з англійської, завдяки яким змінюється роль, спосіб, швидкість та ефективність використання інформації у процесі навчання. Як відзначив декан факультету, кандидат філологічних наук, доцент Андрій Коваленко, участь вчителів міста у подібних заходах є потужним механізмом стимулювання активної творчої праці та однією з головних умов професійного росту педагога. На думку ж координатора ресурсного центру Наталії Голубкової, участь практичних вчителів у методичних семінарах дає можливість ознайомитися з сучасними методиками та тенденціями вкладання іноземних мов, що сприяє оптимізації освітнього процесу у школі. Кафедра медико-біологічних основ фізичної культури цими днями провела четвертий за ліком регіональний конкурс з основ громадського здоров'я імені Миколи Васюка, учасниками якого стали старшокласники сумських загальноосвітніх шкіл. За словами ректора Сумдепу імені Макаренка, доктора педагогічних наук професора Юрія Ляного, тенденція збільшення кількості команд у фінальній частині конкурсу, присвяченого пам'яті одного з кращих викладачів кафедри медико-біологічних основ фізичної культури з 30-річним стажем, не може не радувати. Перемогу того дня виборювало 14 команд, а на першому етапі змагалося 20. Організатори конкурсу імені Миколи Васюка на чолі з доктором медичних наук професором Іриною Калиниченко цього разу вирішили провести його значно динамічніше, аніж у попередні роки. Конкурс «Що я знаю про здоровий спосіб життя», який складався з відповідей на тестові завдання з домедичної допомоги і соціальної роботи та кросворду, відбувався одночасно як для представників команд-учасниць, так і для їхніх керівників. І перші, і другі мали на відповідь чверть години, а залікові бали, зароблені ними, поповнювали командну скарбничку. У цей же час решта учасників 14 команд визначала кращих у конкурсі «Юний медик». Одержав завдання, обрав все, що необхідно для надання першої домедичної допомоги, а впродовж 10 хвилин далі фантазуй, демонструючи арсенал знань і навичок. Креативність, звичайно ж, вітається, але у першу чергу оцінюється фаховий бік справи. А от вам і друга частина конкурсу імені Миколи Васюка – фітнес-турнір «Кубок майбутнього абітурієнта». У юнаків змагання з армреслінгу і переможцем турніру за кубковою системою з вибуванням після програшу став 10-класник першої школи Дмитро Гуменний, який у фінальному поєдинку взяв гору над 11-класником 7-ї школи Микитою Михайликом. Перший, до речі, займається армреслінгом, віце-чемпіон віддає перевагу стрітліфтингу в правах з додатковою вагою на поперечині і паралельних брусах. Що ж до дівчат, то конкурс був і для них. У ігровій залі спортивного комплексу навчально-наукового інституту фізичної культури вони приборкували різні м'ячі – баскетбольний, волейбольний, футбольний, тенісний і для хокею на траві. Жонглювання і влучання у кошик оцінювалися відповідними балами, які виводили учасниць на певне місце у рейтингу цього конкурсу. І нарешті командні змагання зі стрибалкою. Двоє розкручують, двоє підстрибують, інші дивляться і рахують вдалі стрибки. Спочатку орієнтиром був результат 94 рази у виконанні квартету 27-ї школи. Але переможцем у підсумку стала команда 24-ї школи з вражаючими 155 підстрибуваннями. Суддівська колегія довго рахувала підсумкові бали, шкодуючи про те, що не відпрацювала бездоганної системи визначення переможця і призерів конкурсу. Тим не менш, кращими цього разу стали учні 17-ї школи, яким вдалося трішечки випередити суперників з 27-ї і 8-ї шкіл. Останні сподіваються на реванш наступного року, коли конкурс імені Миколи Васюка буде вже 5-м за ліком.
Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про спортивні успіхи студентів і випускників кузні педагогічних кадрів Сумщини. Випускник бакалаврату навчально-наукового інституту педагогіки та психології Сергій Семеренко у румунській Констанції став чемпіоном світу з армреслінгу серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату, вигравши змагання лівою рукою у ваговій категорії 70 кілограмів. А випускник навчально-наукового інституту фізичної культури Микола Педоренко став володарем двох бронзових нагород серед атлетів, вага яких не перевищує 55 кілограмів. Студент навчально-наукового інституту фізичної культури Тимур Москаленко у італійському містечку Марина Ді Карара став дворазовим чемпіоном світу з кікбоксингу, вигравши змагання у розділі «Лайт контакт» у категорії понад 89 кілограмів і «Фул контакті» у вазі до 91 кілограма. Дев'ятий за ліком розіграш Кубка Слобожанщини зі спортивної аеробіки завершився у п'ятницю, зібравши на паркеті Палацу студентського спорту СумДУ понад 500 атлетів різного віку з усіх регіонів України, де цей неолімпійський вид спорту має і певні традиції, і помітні успіхи на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Основу збірної команди господарів турніру сформували вихованці відділень спортивної аеробіки кількох дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де з ними працюють випускники Інституту фізичної культури і підопічні президента обласної федерації спортивної аеробіки, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, кандидата наук з фізичного виховання і спорту, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка Оксани Дубинської. Саме вони стали переможцями більшості розділів програми розіграшу Кубка Слобожанщини, відсунувши на друге і третє місця командного заліку суперників з Житомирської і Донецької областей. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!